Нині він навчається та працює у Великобританії і будує плани на майбутнє. А рік тому був у полоні росіян. Владислава Буряка окупанти утримували 90 днів. Хлопець зізнається, ця ситуація повністю його змінила. Дуже сильно змінилася точка зору, це змінилося дуже сильно вартість життя, це дуже сильно змінилося. Як це правильно пояснити? Розуміння сенсу життя і розуміння того, що твої дії дуже важливі, і твої, ну, і твої слова, вони мають дуже багато значення. Владислава затримали росіяни на блокпосту в Васильівці торік, 8 квітня, коли він намагався евакуюватися до Запоріжжя. Перші 48 днів хлопця утримували в районному відділенні поліції в окремій камері. Сама кімната була одужена десь метрів 3, це з шириною ліжка. І ширина цієї кімнати була 2 метри. Зроблені так були камери, що дуже гучне ехо. І якщо когось там катують за 5-7 метрів від тебе, це чутно, нібито як біля тебе когось катують. Через 4 дні до камери Владислава привели 24-річного хлопця. Каже, за декілька днів в полоні стали друзями та намагалися підтримувати один одного. Росіяни його катували на протязі 2-3 днів. Його дуже сильно били, його катували електричним струмом. З нього також він розказував, що з нього зняли, ну, штани і ще били током по геніталіям. Ну, він не зміг з цим справитися. І він вже хотів спочатку повіситися в камері, але потім прийняв рішення, що, ну, там порізати вінус, ну, вене собі з допомогою кришки від консервної банки. І от коли він почав собі різати руку, ну, мене. Я сидів от біля нього, тримав його, ну, і ви знаєте, ми спілкувалися з ним, ну, нічого не сталося. Але ви знаєте, його, от, так сказати, обличчя, його там от очі, ну, те, що він казав, ну, це, ну, не забуваємо. За 4 хвилини до камери зайшов російський військовий, який викликав швидку допомогу, згадує Владислав. Як я знаю, він вижив і він виїхав. На щастя, він так, він вижив, і, мабуть, можуть після війни чи колись ми можемо з ним зустрітися. Самого Влада росіяни не чіпали. Згодом його перевезли до готелю у Мелітополі, де він пробув 42 дні. Батько Владислава Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, каже, увесь цей час намагався визволити сина з полону. Росіяни пропонували обмін. Вони хотіли громадянина України, молодого хлопця, 20 років на той час, який поділяв українські цінності, і мені потрібно було віддати цього взамін на свого сина. Я зрозумів, що ці вимоги я не зможу реалізувати, і тому я намагався знайти інші шляхи. Владислава звільнили з полону 7 липня. Каже, у планах навчання на політичних курсах. Хоче здобувати вищу освіту за кордоном, але все одно повернутись в Україну. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.